У Харкові відбувся 32-й традиційний легкоатлетичний марафон визволення, присвячений 74-й річниці визволення міста від нацистських загарбників і 26-й річниці незалежності України. Спортсмени різного віку змагались на дистанціях 3 та 10 кілометрів, на пів- та марафонських дистанціях. Всього на старт вийшло близько 4 тисяч любителів бігу віком від 3 до 96 років. З медалями повернулись представники клубу «Явір». 45-річний Михайло Сезон Сум святкував перемогу у своїй віковій групі на півмарафонській дистанції, а Юрій Чепоріс із Краснопілля фінішував з бронзовим часом. На дистанції 10 кілометрів серед чоловіків старше 40 років третій результат показав Василь Степаненко. Жіноча та чоловіча збірні України з біатлону продовжують підготовку до нового сезону. Нині дівчата тренуються у горах Франції, а чоловіки перебувають на зборі в Австрії. За словами старшого тренера жіночої команди Уриша Вилипця, підготовка команди йде за планом. Як говорить наставник збірної Віта Семеренко, незважаючи на трирічну паузу, тренуються на високому рівні і знаходиться в хорошій формі. Нагадаємо, днями Віта та Валя Семеренки пропустили шоу-гонку через застуду. На зборі у Франції українські біатлоністки пробудуть до кінця серпня. Чоловіча збірна України зараз тренується в австрійському Оберттілахті, а резервна збірна знаходиться на зборі в чеському Нове місце, де готується до майбутнього літнього чемпіонату світу, який відбудеться з 24 по 27 серпня в російському Чайковському.